Велика Британія на порозі змін. Консервативна партія, яка керувала країною з 2010-го, може зазнати найбільшої поразки на виборах за останні чверть століття. За результатами свіжих соцопитувань у партії британського прем'єра Ріші Сунака немає жодних шансів. Наймовірніше, наступний уряд сформують лейбористи. Коли це станеться? Як зміниться життя Сполученого Королівства? А головне, чи позначаться можливі політичні зміни на підтримці України? Ольга Жудецька знайшла відповіді на усі ці запитання, її матеріал далі. Нищівний провал консерваторів. Такі результати свіжого соцопитування аналітичної компанії YouGov щодо майбутніх парламентських виборів у Британії. За її дослідженням, партія чинного голови уряду Ріші Сунака отримає лише 155 місць у Палаті громад, а лейбористи – 403. Загалом британський парламент має 650 місць. Консерватори, серед яких улюбленці українців Борис Джонсон та Ріші Сунак, незмінно очолювали Сполучене Королівство упродовж останніх 15 років. Чому ж британці до них охололи? Причин чимало. Зокрема, Брекзит, після якого так і не настав обіцяний економічний розквіт. Навпаки, останніми роками інфляція в країні тільки росла, а соціальні інституції занепадали. А ще додайте до цього численні скандали довкола уряду Джонсона. Нині Кабмін Ріші Сунака робить відчайдушні спроби стабілізувати економіку та повернути підтримку виборців. Сьогодні сім'ї зітхнуті з полегшенням, оскільки ми твердо йдемо по шляху зниження інфляції до цільових 2%. Це найнижчий загальний показник за 2,5 роки. Але найобнадійливішим є інфляція продуктів харчування, яка становила майже 20% рік тому. Зараз лише 5%. І це свідчить про те, що план Ріші Сунака працює. Вибори до парламенту мали відбутися вже у травні, але за законом у нинішньому складі депутати можуть працювати до грудня. Тож прем'єр-міністр не призначає дати голосування, сподіваючись, що британці таки оцінять покращення в економіці. Моє робоче припущення – вибори відбудуться в другій половині року, і я буду цього дотримуватися. Зрештою, за давньою традицією, прем'єр-міністри вирішують, коли проводити вибори. А я не вирішив, бо зосереджений на важливих для людей речах. Як ми покращимо економіку, змусимо підвищити зарплатню, скоротимо нелегальну міграцію. Та схоже, за 15 років у владі консерватори вже добряче набридли своїм громадянам. Хвилю розчарування вже не спинити, і всі урядові ініціативи сприймаються дуже скептично. Це їхній останній шанс. Ця країна занепадає. Школи руйнуються, лікарні та система NHS руйнуються. І це їхнє останнє звернення до основного електорату, щоб спробувати повернути бодай кілька сердець. Це схоже на тактику задля повернення виборців, але реальність така, і я не думаю, що на наступних виборах вони виграють. Просування популярного бюджету не буде ефективним. Вони програють навіть у голосах старшого покоління, яке зазвичай найбільше підтримувало Торі. Хто саме прийде на зміну Ріші Сунаку? Найімовірніше, це буде лідер лейбористів Кір Стармер. При цьому, як не дивно, у внутрішній політиці він фактично продовжуватиме курс розпочати консерваторами, адже декларує схожі ідеї. Але що найголовніше для нас, українців, лейбористський уряд не відступить і від політики підтримки України. Стармер не раз це підкреслював у своїх виступах. Торік він відвідав Київ та Бучу. Це дуже важливо для мене бути тут, в Україні, разом із народом України, даючи зрозуміти, що підтримка Британії одностайна, що на виборах і зі зміною уряду наша позиція щодо України залишиться тією самою. Важлива також не тільки підтримка, яку, звичайно, ми маємо показувати, але також і справедливість. Має бути правосуддя в Гаазі і мають бути репарації для відновлення України. Допомога Україні – один із зовнішньополітичних інтересів Лондона. І консерватори, і лейбористи згодні, якщо Росію не зупинити, тоді вже британським військам доведеться воювати, виконуючи зобов'язання країни у межах НАТО. І що важливо для політиків, громадська думка у цьому питанні стабільно залишається прихильною до Києва. Понад половина британців вважають, Сполучене Королівство має підтримувати Україну до перемоги. Стільки само острів'ян думає, що Захід допомагає нам недостатньо. А ще 25% воліють, аби британський уряд збільшив допомогу Києву. Ольга Жидецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер», подробиці, марафон «Єдині новини».